Телеканал КРТ представляє. Вітаю. Слава Богу. Слава Богу. Що ж, доброго здоров'я всім. Спробуємо сьогодні разом поговорити на теми, які, будемо так надіятись, тривожить молодь. Якщо ви не проти. Отже, досить цікава тема для розмови сьогодні у нас. В чому сенс життя? Або взагалі жити, чи є сенс? Знаєте, мене це запитання почало турбувати після проведеної лекції. Я приїхав в місто Чорноморськ на узбережжі Чорного моря нещодавно. І виявилося, що в тому місці надзвичайно великий процент молодіжного суїциду. Я також буквально нещодавно дотикався до таких випадків. Причому випадків, коли рахунки з життям зводили люди, які там були вже по 70 років. Виявляється, це болячка, яка може доторкнутися кожного. Немає людей, які там, були б не підвладні цій хворобі. Ми думаємо, що втрачають сенс життя лише люди, які не можуть оплатити комунальні рахунки, так, або не можуть в соціальних сходах піднятися вище за когось. Ба ні. Мені завжди була цікава логіка людей, які від зворотнього, так, які втрачаються в життя. І саме тому мені здається, треба говорити про те, а в чому ж він є. Чи можна запропонувати його світ, в якому живемо зараз? Цей світ не християнський, я чітко про це можу говорити. Світ, в якому ми живемо, це світ, який використовує всі надбання християнства. Uh-huh. Світ, який використовується в літературі, в живописі, в культурі і навіть в правах людини і так далі, часом розуміючи їх аж занадто далеко від християнства, хоча ця дорога почалася там. Світ, в якому є права людини, які розпочалися в християнстві. Тому що людина як самоцінність, як унікальність – це те, що було відкрито у Христі. Але цей світ уже не є християнським по тим векторам руху, в якому рухається не лише молодь, а й весь світ. Ми живемо в світі споживацтва. Так? Ми живемо в світі, в якому те, що ми купуємо, і те, про що ми мріємо щовечора, навіть не залежить від наших потреб. А залежить лише від правильно сформованої реклами. Правильно сформованого, нав'язаного нам способу мислення і бажання. Головне – правильно сформулювати бажання, щоб ти цього захотів. Так от, в цьому нехристиянському світі, як на мене, переконайте мене в зворотньому, я не можу віднайти сенсу мого існування. Якщо сенсом існування, як говорив професор Олексій Ілліч Осіпов, повітряної кульки є лише надування багатьох повітряних кульок, народження дітей, або існування в комфортних умовах, ну ж таки кулька, яка літає в повітрі, в якому немає гострих предметів, немає пилюки зайвої, яка б на неї осідала, комфортні умови, так? Або світ, в якому ця повітряна кулька може піднятися вище всіх, я буду тою повітряною кулькою, яка літає дуже високо, майже в стратосфері. Однак там вона згорить. В цьому світі я не можу знайти сенс. Всі рішення, які мені пропонує світ атеїстичний, світ, або навіть не атеїстичний, тому що це атеїзм не наш ворог, а світ саме консюмеризму, так? Тобто історії, коли ми споживаємо, і саме це є релігією нового покоління. Покоління, в якому на один незаповнений храм є десятки заповнених супермаркетів, яких набагато більше, аніж насправді ми думали потрібно, а виявляється потрібно. І ось для мене сенс життя – це питання виживання будь-якої нації. Тому що для того, щоб нація існувала, вона повинна мати сенси далі, аніж час твого земного перебування на землі. Тобто ми повинні мати потенційні плани для розвитку, в тому числі в майбутньому. Те, що дивлюся по статистиці самогубств, мене лякає. Лякає те, що люди навіть у 21 столітті, люди, які мають більше, аніж мали навіть вельможі 16 століття, в звичайних побутових умовах. Так? Ми маємо прекрасні умови існування. Маємо воду, світло, каналізацію. Ми маємо доступні джерела для освіти, доступні джерела для саморозвитку. Ми взагалі з вами живемо в епоху стартапів. Тобто, коли ти знаєш про стартапи, то ти не повинен навіть грузитися твоїм походженням. Ти знаєш, що будь-хто в 21 столітті може вискочити і чого-небудь досягти. В епоху, коли ти можеш розвиватися, навіть будучи прикутим до ліжка.
в епоху, коли ти не покинутий, навіть тоді, коли ти інвалід з дитинства. В 21 столітті, коли навіть якщо ти аутичний, чи в тебе ЗПР з дитинства, чи можливо ти даун, але однак тебе якось підхоплять. Я нещодавно був на Волині в одній із таких кав'ярень, в якій офіціантами є саме два хлопчики із синдромом Дауна. Я знаю, така сама існує десь тут на Подолі. У мене навіть є квиток. Я хочу туди зайти, у мене квиток є. Тобто, якщо ти відвідав той заклад в Луцьку, то значить, київський заклад дає там нереальну знижку. Тобто, ну, можна ще прийти. Ну, мені просто цікаво, не через знижку, там знижка 100 гривень, але мені просто цікаво подивитися на це. Тобто, в епоху, коли хворий вчений, який не говорить, може писати книжки, ви знаєте, про кого я говорю, так? І створювати певні свої всесвіти, навіть цікаві. Я не кажу, що я з ним погоджуюсь, але це цікава епоха. Ми поговоримо про Стівена, так? Хокінга. Тобто, в цю епоху, в якій відкрито все, виявляється, мало цього. Людині завжди треба більше. І ось тут, звісно, із певним інструментарієм виступає християнство. Воно тобі говорить, що навіть якщо ти, розвиваючись тут, тобі всі допомагають, але ти відчуваєш якусь пустку в душі, ми тобі допоможемо її заповнити. Ось, що таке пошук сенсу життя. А почему именно христианство? Философы искали смысл жизни, там, как это объясняли. Почему человек должен быть обязательно верующим? Смысл жизни может быть не в какой-то другой религии, не может быть в какой-то практике духовной, там, какой-то популярной сегодня. В разных религиях Бог выступает по-разному. Так, часом это может быть Зевс со своими семейными проблемами. Так, часом это может быть Бог Магомета, Аллах, який виступає таким собі керівником лялькового театру, у якому у кожного героя цього театру немає ніякої волі і права заявити про себе. Тобто це жорсткий фатум. Ми можемо зараз з вами обговорити багато різноманітних релігій, зробивши це дуже екскурсно і коротко. Але скажу більше. В жодній релігії ми не стикаємося з поняттям, що Бог є любов і виключно любов. Християнство мало того, що явило любов. Воно стало в різке протиріччя з усіма існуючими релігіями на той час. Це не мої слова, до речі, це слова Енгельса. Перший – в рай входить розбійник. Це надія неймовірного рівня. Християнство розкриває всі межі, всі кордони руйнує і говорить, будь-хто може бути з Богом. Філософи, які шукали Бога по-різному, врешті-решт, як на мене, не дали мені відповіді на одне запитання. Сенс життя людина може описати лише тоді, коли вона може описати сенс своєї смерті. Не треба задавати мені запитання, в чому сенс життя, в чому сенс твоєї смерті. Куди ти переходиш? Як ти ставишся до власної смерті? І от якщо ти вголос надаси мені відповідь на це питання, а в чому сенс моєї смерті майбутньому, майбутній, от тоді я погоджусь. І от християнство, як на мене, єдине дає відповідь на це. Воно виправдовує, вмотивовує і робить важливою навіть твою смерть. Мало того, робить її необхідною і такою, про яку треба думати постійно. В хорошому сенсі цього слова. Тому що в усіх святих отців ви знаєте ті слова – пам'ятай, час смертний і ніколи не зрішиш. Ніколи не зрішиш означає, будеш щасливим, означає, віднайдеш сенс, означає, станеш тим, ким ти мав і бути на цій землі. Пам'ятай про те, що є двері, які треба відкрити. Не треба боятися їх. Треба взятися сміло за ручку і піти далі. Скажіть, будь ласка, от ви згадували про друзів, які у вас є атеїсти, або друзі, ну, взагалі люди в оточенні, які втратили сенс життя, от на даний момент, втратили надію, втратили, ну, смисл, да. От як вести діалог з такими людьми, щоб не навантажувати їх там якимись цитатами з Євангелія, там якимись там цитатами святих отців, але в той же час якось подати правильну руку, да, щоб якось зіграти свою роль. Ну, як от цю середину? Дякую за запитання, тому що практичне. Так? От ми так говоримо з вами, сенс життя, є якісь ефемерні люди. От якщо в вашому житті є такі конкретні люди. І це нормально, якщо навіть ви говорите про християн. Це навіть нормально, якщо говорити про священника, не побоюсь цього слова, єпископа, який втратив віру. Так, всі падають. Так. Всі можуть втрачати віру в самих себе, в першу чергу, в Бога втрачати, і в те, що вони потрібні на цій землі, а отже сенсу немає. Мене вразили просто слова Франко Нембріні, який, знову ж таки, я зараз просто під враженням від його книги «Від батька до сина». Він говорить, як я вдячний своєму татові. А нагадаю, Франко Нембріні – це
італійський психолог і директор школи, засновник певної такої системи виховання, батько чотирьох дітей і достатньо глибокий, як на мене, популяризатор нового такого напряму виховання дітей. Він говорить, як я вдячний своєму татові, що він ніколи не займався вихованням нашої святості, а завжди виключно своєї. Розумієте, нічим інакшим ми не можемо поділитися з іншими людьми, особливо в 21 столітті, в епоху інформації і надлишку інформації, окрім власної радості пережитої і такої, яка може тепер, вилившись із вас, переповнити тих, хто поруч із вами. От і все. Про це дуже відкрито говорить наближений святий до нас, який проживав не так давно, преподобний Серафим. Легше читати тих, можливо, хто жили ближче до нас, як про це говорить Ігнатій Брянчанінов, святитель. Він жив не так давно і говорив, що стяжи дух мирний, і тисячі навколо тебе врятуються, спасуться. Тобто не варто людям нав'язувати сенс життя. Треба, щоб вони бачили, що ви живете наповненим життям і живете сенсом. І у вас вони є. Розумієте, бабця, яка приходить із церкви, пробує розповісти своєму внуку, що ти такий собі оглоєд, в храм не ходиш, а я за вас, іродів, молюся, вистою, сорокусти подаю, свічки ставлю, а ти спиш у неділю, скільки можна лежати, з тебе виросте нічого. Ну, зрозуміло, бабушка зробила все, щоб навіть найкрутіший проповідник пустив руки пізніше, навіть через 20 років. Бабуся зробила все, щоб у дитини була стійка відразу до віри і до пошуку сенсу. Він зрозумів, це дуже-дуже нудно. От, якщо це такий їхній світ, я туди не хочу. Якщо приходить священик в аудиторію і каже, слухайте, все погано, я з вами поспілкувався, почитав ваші запитання, я взагалі в шоці просто. У мене така журбинка напала, я це дивлюсь на вас і навіть говорити вам нічого не хочу. Ви так живете жахливо. Як ви можете так? Ну і починаються ці патетичні речі, скільки можна це терпіти, я на тебе дивлюсь, ти не розвиваєшся. Ну і так дитина врешті такою виростає. Так виростає близький, так виростає ваш коханий чи кохана. Коли ми нав'язуємо людям таку позицію, вони такими виростають. Коли ж ти ділишся досвідом пережитої віри, коли в твоїх очах вони бачать Христа, як про це знову ж таки говорить Антоні Блум, коли в діях і в рухах твоїх вони впізнають ритм із тодішньої Галілеї, 2000-літньої давнини, коли поруч ходив сам Христос, тоді вони можуть за цим піти. Люди завжди йдуть за враженнями. Розумієте, коли хтось робить концерт, він не продає мистецтво, він продає враження. Насправді, коли ми приходимо в храм, то ми йдемо за враженнями від спілкування з Богом. Ми хочемо цих вражень. Ми не хочемо хтивих, пошлих і сучасних вражень. Ми хочемо, щоб війшло щось тихе, як легенький подих вітру. Пам'ятаєте, в історії з Лією? Як легенький подих вітру, і це буде враження. І ми спробуємо зберегти, законсервувати і не випустити назовні. Саме тому священники кажуть, помовчіть трохи після служби. Не розпорошуйте себе, так? Причастилися, потримайте себе в святості. Ви відчули отой аромат вічності, який увійшов у ваше життя. Спробуйте зберегти його. І от якщо навколо людини є цей аромат, навколо люди потроху оцерковляються. Вся інша історія, типу, я ходила на курси, і тепер я вірю. Так? І взагалі мені мама сказала, ну і тепер я точно переконаний. Якби це було так, то мені здається, Господь не силував би нас цими муками, стражданнями, пошуками, криками до неба. Він би просто нам являвся кожного дня. Казав, слухайте, я точно є. Ну, просто от всі сумніви прибрали. В понеділок в 7 ранку перед роботою, перед робочим тижнем, щоб просто ніяких сумнівів. Так що ці люди, які втрачають сенс життя, вони повинні бачити, що є ті, в кого він є. От і все. Плохой віруючий или хороший атеїст? Я маю в виду, чек, ну, буває абсолютно невіруючий, но там благотворительністю займається. Йому некогда було ходити в храм, йому некогда було молитися, а він займався там, не знаю, наукою, там ще чим-то займався. Бывает у людей как бы такой соблазн, что они видят человека замечательного, хорошего, но при этом он атеист. И видят человека, который позиционирует себя, говорит, я верующий, я там все. А при этом он, во-первых, ничего не делает, а если делает, то не очень что-то хорошее. Я бы сказал анекдотом. Відповідь. Мені дуже подобався один з нещодавних анекдотів, який вийшов у моє життя, коли потрапляє до пекла людина, от, і його запитують при вході, ну що ви там, які з вами гріхи? Та ніяких, по суті. Ну, добре, там, ну, можливо, ви пили, та Боже, збав, я ніколи не пив. Можливо, там наркомани, але не наркомани. Можливо, били дружину, ні. Можливо, там ходили в позаподружні стосунки, був перелюб, та ні, що ви, я порядна людина. Ну, добре, ну, тоді для вас, все ж таки, ну, я не зовсім розумію, чому все-таки вас направили в пекло. А він все-таки потрапляє в пекло. І от
Люди, значить, ті, хто приймають там, вони не розуміють, чому так трапилось. От він заходить в пекло врешті і каже: слухайте, у вас тут котли нерівно стоять, і взагалі температура не відповідає, і взагалі як ви робили ці котли? І тут, значить, і тут не перпендикулярно, тут не паралельно, і тут все план. А, зрозуміло. Інтернет-троль, ви там всіх критикували, про всіх писали, добре, значить, ось вам, будь ласка, ваше пекло, ви будете в самотності, вам окремий комп'ютер, але писати вічно про себе, і нікого не будете бачити і так далі. Розумієте, ми не знаємо, чим керуються люди, які роблять добрі справи. Є такі поняття, як святий сатана, до прикладу. Тобто, достатньо розповсюджений у нас такий термін, святий сатана, тобто людина, яка живе чудово, на вид з нього можна ікону писати, але внутрішньо повна гордині і бажання марнославства. Приміром, уявімо собі ситуацію, що я прийшов сюди не для того, щоб просто поговорити, а мені подобається говорити на тему віри. Уявімо собі, що я прийшов сюди, і це нормально насправді. В нашому людському середовищі це нормально. Це питання лише боротьби, наскільки я зможу побороти в собі ці інтенції, які в мене виникають, ці порухи душевні. Я прийшов сюди не для того, щоб донести до когось християнську позицію, поділитися своєю вірою, а я прийшов сюди пропіарити себе, тому що думаю, так, ну давно не був на телеекранах. Варто би це зробити. Ну і взагалі інтерес пропадає і так далі. І я комусь про це розкажу, по мені це буде видно. Ні, я вмію вдало прикидатися. Хто знає, яка мене була причина прийти сюди. Так? Насправді, з одного боку, мене зустрінуть післязавтра і скажуть: бачите, яка була чудова передача. Ви знаєте, як ви добре робите. Молодь має чути ці слова від молодого священика і так далі. А що рухало мною, ви знаєте? Не знаєте. Я привів бабцю лише тому, що я захотів привезти бабцю, чи тому, що із дальнього кута мене знімала моя подруга, я буду це інстаграмити. Я печу торта моїм батькам, тому що мені просто схотіли зробити приємно, чи це моя сторіс? Розумієте? І якщо це моя сторіс навіть, нема біди в сторіс, то я її пишу для того, щоб залишити собі на пам'ять, щоб колись глянути: слухай, мано, пам'ятаєш, рік назад, може повторимо? Чи тому, що я марнославний? Все це глибокі речі. Саме тому не спіши судити. Ти не знаєш, як говорив святитель Лука, що відбувається всередині іншої людини, тому що у кожного своя війна, свої бої, свої потері, пише архієпископ Лука. Питання в тому, що рухає людиною. А от тут недаремно ми говоримо про Бога, який знає серце. В одному з місць ми читаємо: «Дай мені, сину, твоє серце». І лише це єдина можлива плата за твою роботу. Розумієте, коли через Середзем'я йшли два маленьких чоловічка, ну, звали Фродо, іншого Сем, і несли з собою золотий предмет, то дуже легко було б в тому вбогому світі звинуватити їх в тому, що вони гопсеки, які просто не можуть віддати. Носяться з тим перстенем. Не наче, як, знаєте, от з писаною торбою. Носяться, наче з чимось найважливішим в їхньому житті. На перший погляд, навіть сюди повісив. Ми би християни як сказали. І бачиш, там хрестик має висіти, а він туди перстень повісив. А йшли вони довго, як пише Толкін. Але врешті-решт йшли чому? Щоб кинути той перстень в город руїн. Прекрасна історія. Але з точки зору переважної більшості людей це було незрозуміло. Як постраждав Боромір, пам'ятаєте, в цій же історії? Людина, яка не збагнула, чому? Не можна робити так багато добра, а ви йдете його знищувати. Тут треба дивитися, якщо твоє прагнення добра тебе самого ще не знищує, так? А в випадку із перснем всевладдя це було так, воно знищило одразу. Так от, якщо твоє бажання добра тебе поки не знищує, твою душу, то тоді роби його. І це може принести користь і тобі іншим. Якщо ти захопився, і це вже самоціль, і ти втрачаєш самого себе, знаєте, як вигорають волонтери, хіба волонтерство – це погано? Але коли через твоє волонтерство з тобою розлучається дружина, тому що тебе немає. Якщо ти як священник служиш людям, людям служиш, в цьому сенс твого життя, це сенс життя. Але якщо біля тебе втрачають сенс твої діти і твоя дружина, то це неправильно. Я маю завжди вертатися додому. Як би багато в мене було виїздів, якщо оцей сенс перекриє сенс існування моїх близьких, чи готовий я заплатити таку ціну? Це відповідь на ваше запитання. Отец Александр, вот хочется немножко вернуться, когда вы говорили о вере, то есть то, что вы говорите, это такой формат, но high level, то есть там наполниться верой, делиться с окружающими. А если, допустим,
взять такой пример. Вот, во-первых, вопрос, как наполниться? Ну, наполниться полбеды, скажем так. А как сохранить мехи-то ветхие? Как сохранить эту веру? А еще если и приумножить. Потому что для того, чтобы делиться, для того, чтобы самим быть примером, нужно сначала внутри себя создать, да? Внутри себя построить храм. По-перше, треба йти. Ми говоримо про певний рух. І взагалі цікаво, що ім'я Бога, а для нас це певне таке критерій тотожності слова віри, так? Бог дорівнює віра наша в нього, так? В багатьох мовах все ж таки близькі до слова рух, біг, ходьба, біг, go, God, так? Бог, біг, да? І так далі. Насправді це не лише в англійській мові та в слов'янському варіанті, чи в російському, українському, в багатьох інших мовах це щось подібне. Господь каже, йдіть, будьте в русі, не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь в пошуку, не зупиняйтесь в сумнівах. Віра Фоми – прекрасна річ. Вона дозволяє нам тепер мати менше сумнівів, так, через його сумнів. І от кожен наш сумнів позбавляє сумнів інших людей. Цікаво, ми допомагаємо своїм сумнівам тим, хто сумнівається. Для того, щоб знайти Бога, треба відверто його шукати. І коли ми вже його знайшли через пошук, тому що я насправді називаю християн всіх до єдиного, членами такого свого прихованого братства шукачів, які постійно шукають, вони в пошукові того, кого або ще не знайшли, або знаходили, але втратили, і так далі, і тому подібне. Потім, коли ти знайшов цього Бога, через певні розставлені іншими людьми, хто вже знайшов його, стрілочки. От для чого ми читаємо святих отців, для чого ми читаємо подвижників? Тому що це ті люди, які йшли і знайшли. І от ми читаємо їх або спілкуємося з ними. Нам пощастило, і ми знаємо святу людину. Чому біля неї так хочеться бути? Чому до неї їдеш? Чому преподобний Серафим не зміг заховатися в пустелі лісів? Тому що пустеля – це не там, де немає дерев, це там, де немає людей. Чому його пустеля не залишилась пустелею? Тому що він мав щось таке, що притягувало до нього інших людей. Він знайшов Бога, так? І далі він почав розставляти певні напрямки руху. Каже, от цього робити туди йти не можна, і так робити не можна. А якщо будеш йти цією дорогою, а потім направо звернеш, а потім наліво. А потім прямо йди. І старайся в основному прямо. Що би тебе не відволікало? Буде відволікати багато чого. Буде відволікати кар'єра. І саме прагнення кар'єри. Якщо вона буде сама по собі, хай буде. Воно не відволікає тебе від Бога. Кар'єра сама по собі йде, хай йде. Хобі якесь і так далі. Але пам'ятай, що туди дорога йде. Оце дорога. Це так, як знайти віру. Шукайте тих, хто в пошуку уже має успіх. Знайдіть їх. Якщо знайдете серед живих, вам пощастило. Не знайдете, шукайте серед неживих. Вони також живі, звертаються до вас через своє життя, через свої творіння. Знайшли. Тепер попробуйте співвіднести свої емоції, тоді, коли ви знайшли це, і з тим станом, в якому ви існували раніше. Якщо ви будете чесно з собою говорити, ви скажете собі, стало важче. Виникло безліч запитань. Але життя перетворилося із лінії на щось складне, на щось неймовірно наповнене різноманітними запитаннями, на які виявляється її відповідь. І проживайте, чесно відповідаючи і чесно шукаючи відповіді на ці запитання. Не приховуйтесь, не ховайте голову в пісок, не зривайтесь в панцир. Навіть знайшовши Бога, продовжуйте задавати собі вічний проклятий вопрос, як про це говорить Достоєвський. Продовжуйте задавати. Інакше свого часу вам їх зададуть, а ви будете не готові самому собі дати цю відповідь. І от якщо ви всередині себе подолаєте всі протиріччя в дисципліні, в тому числі, ну я за це, церковній, коли паралельно є оточення, яке допомагає вам. Тому що самі ви не справитесь. Ті, хто скажуть вчасно вам навіть на вашу чесноту, і ви дізнаєтесь, що о, а в мене є гординка. Ті, що часом вкажуть і знайдуть у вас певний гріх. І ви подякуєте їм і згадаєте тоді слова Христові про те, що наші найкращі друзі, наші вороги –